Фариха! Мы не... Справді, шкода. Визнаю, я тоді зробила дуже погано, а тепер так жалкую, Фариха. Тієї ночі я бачила, як тебе викрали. Тобто, я бачила, але була п'яна, тому і не впізнала тебе. А коли приїхала поліція, я вже зрозуміла, що це ти. Я злякалась. Не змогла їм зізнатися. Не змогла сказати, що все бачила, а тоді... Фариха, ти мені не пробачиш. Фариха, не слухай її. Я розумію, що ти мені не віриш, але... Я вірю. Ти це серйозно? Дякую тобі. Та вона ж бреше. Ти що, справді їй віриш? Вона каже правду. Коли я тебе шукав, вона не сказала, де ти. Сама знаєш, що вона за людина. А тепер віриш їй. Вона сказала правду. Я не хочу думати, що вона мені бреше. От лихо. Забудь, мені вже пора на пари. Потім відвезеш мене до Гюльсун? Звісно. Ідеш? Ти вже прокинувся? А це що? Та не зважай. Медична карта, довідки. Бачу, ти сумлінно ходиш до лікаря. Дай вгадаю, хочеш дожити до 100 років і пережити нас? Я буду за 2 години. А чого це ти так рано прокинувся? Бюлен Цеймен? Це я. Вам посилка. Розпишіться тут. Гарного дня. Дякую. Ось те, заради чого я встав. Чарлі Паркер. Здається, це щось особливе. Звісно. Дуже. Вітаю. Я можу вам чимось допомогти? Добрий день. Добрий день. Мені треба вітаміни. Тільки знайдіть оранжеві. Оранжеві? Угу. Оранжеві. Дрібненькі, круглі. Так важко змусити дитину пити вітаміни. Отакі примхи. Розумію. Зараз знайду. Оті. Скільки? 20 лір. Дуже дякую. Прошу. Гарного дня. Дякую. На все добре. Ні, це мені не підійде. 2 дні працюєш, а 3 дні просто спиш. У мене складна ситуація. Я сьогодні до тебе зайду, добре? Добре. Так, бувай. Скільки можна це терпіти? Я ж учора вас попередила, що ви маєте заїхати по мене. Ні-ні, не вибачайтесь. Я вам 1000 разів казала, що не хочу їздити на таксі. Якби я сама могла водити машину, то навіщо б я вас просила? На все добре. Ви мати пана Левента, так? Так. Ви... Я згадала, ви син нашого консьєржа. У вас був непростий період. Але Левент казав, що вже все добре. Дуже за вас рада. Дякую, все владналося. Я випадково почув, що у вас проблеми з водієм.
Якщо ви не будете проти, то я міг би вас підвести. Якщо ви можете, то буду вам вдячна. То я піджену її. На. Хочеш піци? Не хочу. Що ти робиш? Так гарно. Ханде, Ількер мені щось таке заливає? Чувак, ти думаєш, я це вигадую? Я бачив усе на власні очі. Вона запросила мене чесно. І це той Корай, який раніше запросто міняв дівчат. А ви не хочете поговорити про щось інше? А що таке? Ханде! Емір. Я не можу це витримати. Їдь додому. Відпочинь трохи. Іди. Все, шановні, до завтра. Мені дуже приємно, що ти прийшла на мої пари. Я багато пропустила. Мені доведеться наздоганяти, це погано. Упораюся, не страшно. І щодо Мехмета. Він підозрює, що між вами щось є. Я знала, що Мехмет добре до вас ставиться. Та не думала, що ділиться підозрами. Якщо тобі неприємно, не буду спілкуватись. Але я не думаю, що це тобі якось допоможе. Я дуже здивована. Не знала. Ви з Еміром владнали проблеми? Чи просто вирішили не зважати на них? Це непогане рішення. Не розставайтеся через безглуздя дурниці. Я тебе чекаю. Дякую, що розповіли мені про Мехмета, хоч я і так знала. Не знала, що ви дружите з Левентом. Просто пан Левент підтримав нас у скруті. Ми в боргу перед ним. Якщо у вас знову будуть проблеми з водієм, ви можете подзвонити мені. У вас немає роботи? Ні. Через усі ці події я втратив роботу. Ви не хочете працювати на мене? Знаєш, мамусю, чоловік сказав, що я можу запросити будь-кого. А він приведе свою маму. О, добре. Доню, тільки не першого дня, ви ж молодята. Побудьте хоч трохи вдвох, а? Мамо, я серйозно, ви приходьте. Ми вас будемо чекати, ясно? Бувай, мамусю, цілую.
Кузинонька. Сільська красуня. Легко все дісталося. Ти прийшла звинувачувати мене? Не все виказала на весіллі? На весіллі? Як ти цього домоглася? Як загнуздала Корая за 3 дні? Слухай, я нічого тобі не робила. Прошу, йди з нашого дому. Звісно. Це ваш дім. Подивись на мене. Хто я, по-твоєму? Ти хоч знаєш, хто я така? А? Дивися в очі. Ти маленьке непорозуміння. Він ніколи не буде твоїм. Бо він буде дивитися на тебе, а бачитиме мене. Він думає про мене. Настане час, і він зненавидить тебе. Ніколи тебе не кохатиме. Я тобі його не віддам. І ти ніколи не забудеш мене. Я ще змушу тебе страждати, сільська красуня. Незір, сідай на перший літак. Мені так погано. Село. Тітко Хатідже, ми ж не можемо піти з порожніми руками. Треба сказати брату, щоб він щось купив. Я навіть забула їй спитати, що їм там потрібно. Хочу вам нагадати, що вони вже подружня пара, але досі не наділи одне одному обручок. Та нічого, я зараз все владнаю, добре? Так, підготую все. Сехер, чуєш? Я швидесенько збігаю на базар. Санем, у мене сьогодні змінилися плани. Приїжджають дуже важливі гості з Анкари. Та це нічого. Якось іншим разом. А в тебе щасливий голос. Невже щось сталося? Намітився прогрес у справі, над якою я довго б'юся. Дуже радий за тебе. На довгому шляху навіть маленький крок досягнення. Просто я знайшла коротший шлях. Ну, до зв'язку. Привіт. Ти баякий? Прошу. Я привіталася з тобою, але відповіді не почула. Ти мене проігнорував. Хоча, може, так і треба. Треба. Ти затям собі, що я не люблю гратися в приязних сусідів. Якщо не любиш, то ти, певно, помилився дверима. Це двері пані Санем. Нестерпний. Та це мені? Але це надзвичайна річ. Колекційна. І ти незвичайна. Я вражена. Послухаймо зараз. Цю незвичайну річ ти хочеш слухати за таких буденних умов? Так не годиться. Треба придумати щось інше. Справді. А може... Послухаємо разом тоді під хороше вино сьогодні ввечері. Наша пані Санем знову з нами. Клас. Пані Санем з вами?
І саме тому я досі стою у твоїх дверях. Одружені хлопці одразу зникають. З ними неможливо дружити. Але я бачила, як ти ретельно збирався на весілля. Не прикидайся, що тебе це не вразило. Можеш уявити, який сильний у Ханде був шок. Так. Для неї це важко. Вона геть розбита. Якби я не знав Ханде, то подумав би, що між ними точно щось було. Так, не наважуюся тобі дещо сказати. А відвези мене до Ханде. Ми з нею йдемо у кіно. Ого. Ну, вона свого часу мене підтримала. Тепер черга за мною. Добре, як скажеш. Ходімо. Чекай, не беру Курая. Не бере. І минулої ночі теж не брав. Ясно. Ханде. Лара, я захворіла. Хочу побути сама. Я знаю, що ти не хвора. Ількер тобі усе розповів, так? Ханде, давай поговоримо. Та нема про що. Я справді в шоці. Це мене. Годі прикидатися. Я ж вас бачила. Дарма ти намагаєшся це приховати. Я розумію, ти не хотіла, щоб знали інші. Лара, я не хочу розмовляти. Добре, але згадай. Коли у мене була депресія, ти змушувала поговорити, хоч я й не хотіла. Тепер я робитиму те саме. Ой, не дивися так. Я не чекала тебе побачити, і от розчулилася. Будинок дуже гарний, ти згодна? Я була тут раніше, справді гарний. Чудовий. Гюльсун, що таке? Ви усі запрошені на вечерю. Це вже так скоро, а я ще не готова. Мама така щаслива. Скажи правду, що сталося? Вони зустрічалися? Вона приходила, щоб спитати, хто я така. І хотіла зірвати весілля. Я була зовсім сліпою. Думала, що вони друзі. Але ні, вони не друзі. Вона сюди прийшла? Що сказала? Вона прийшла і пішла. Феріха, будь ласка, нікому не розказуй, навіть Еміру, прошу. Скажи, вони довго зустрічалися? Усе заплутано.
Кора її дуже кохав. Тут стільки фотографій. Дуже кохав. Чудово. Справді добре. Я буду кохати Корая і завжди буду дбати про нього. І скоро він її забуде, Феріхел, побачиш. Так, ну, все. Мені треба готуватися до вечері. Треба починати, бо не встигну. Ходімо. Ходімо, Люба. Ти готуйся, а я поїду. Добре, сонце, я готуватиму вечерю. Гюльсун. Тримайся. Добре. Я готова. Це Хер, ти чого? Ми в клуб їдемо? Мехмете, тобі не подобається? Ми ж у гості йдемо, а я просто хотіла бути гарною, а що? Слухай, Сехер, ти повинна бути гарною тільки для свого чоловіка, а не нагадувати розпусну дівку з вулиці, ясно? Дякую на доброму слові. Ну, ходімо вже, нам пора. Феріха, доню, ми йдемо. Швидше, швидше, швидше. Гюльсун чекає нас. Хайле, хотіла розповісти тобі про свої проблеми. Але дізналась про твою ситуацію. Аж не віриться. Я просто шокована. Та не кажи, в мене слів нема. Не знаю, навіщо я туди пішла. Слухай, але хто вона? Не розумію, як наші сини пішли на таке. Хто ці дівчата? Де вони їх познаходили? Звідкіля вони взялися? Син одружився з незнайомою нам дівчиною. Не хочу бути грубою, але з її родичами неприємно бути поруч. І річ не в статках, річ у культурі. Люба, як я тебе розумію? Знала б ти, скільки я пережила. Мій син вже дійшов до краю. Але він же такий упертий, що робить усе по-своєму і нікого не слухає. Ти радій, що йому ще не забили баки, як Кораю. Хайле, чому ви нічого йому не сказали? Хіба Ісмаїла це не розсердило? Просто не встигли. Бо синочок просто подзвонив нам і повідомив, що вони одружуються. І все. Це дуже хороший лікар. Він відповість на усі ваші запитання. Я довго шукала фахівця. Тепер у нас із Джансу все, здається, владналося. Я сильно на це сподіваюся. Що таке? Невбахар, що з тобою? Все добре? Втомилася. Посплю і усе буде добре. Щось не так? Ах, ні, нічого. Не звертай уваги.
На добраніч. Добраніч. А, час пити ліки? Так. Як у тебе справи? Ей, Мірчик. Все заради нього. Ласкаво прошу. Здрасте. Привіт, доню. Ой, як просторо. Пробачте, у нас немає капців. Та не переживай. Дядьку, проходьте. Сідайте, де зручно. Прошу, проходьте. Боже, Гюльсун, та це ж просто величезна вілла. У мене для тебе подарунок. На, доню. Я не можу більше чекати. Сехер вже вручила подарунок. Надіюся, наречений не образиться. Ви разом їх поміряйте, коли він уже прийде. Якщо обручки вам не підійдуть, зможете їх потім поміняти. Мамусю, дякую. Мені так приємно. А, Гюльсун, ти що, забула про традиції? Чоловік має надівати обручку. А вже ж. А чому твого чоловіка ще немає? Мабуть, він у заторі. Скоро вже буде. Гюльсун, поки твій чоловік не прийшов, може покажеш нам будинок? Звісно. Точно, дівчата, ходімо. Неподобство. Гості прийшли, а його нема. Синку, не треба. Можливо, щось сталося. Та ні, тату, нічого. Він десь розважається. Що? Мені дивом вдалося знайти цей квиток і прилетіти назад. Справді дуже пощастило. Добре, що я вже тут. Ханде, чому ж ти не казала про вас з Кораєм? Хіба ми з тобою не близькі подруги? Невже думала, що я не зрозумію? Ти приїхала, щоб підтримати мене? Чи щоб добити? Добре, не серця на мене. Вставай. Нащо вставати? Вставай, вставай і не заперечуй. Ми будемо розважатися. Ти розвієшся. Зроблю вечірку з нагоди повернення. Доню, у тебе такий гарний дім. Тут навіть сходи є. Мені це так подобається. Хочеш, іди вгору, а хочеш, спускайся вниз. У нашої дівчинки справжній палац. Мехмете, у них лише один поверх такий, як уся наша квартира. А якби ти бачив спальню? Сехер, мовчи. Дивилася 10 хвилин, а стільки балачок. А що ще робити, як чоловік досі не приїхав? От я й дивлюся. Якщо хочете, сідайте до столу. Хіба не будемо чекати Корая? Сідаймо, він скоро буде. Ходімо. Ну, добре. Ходімо. Вимкнув. Хоча я йому вже сказала, що про це думаю. Хайле, ти певна, що отак поїдеш, нічого не зробивши?
Що я можу зробити? Думаєш, коли я йому щось скажу, то він з нею розлучиться? Уже нічого не змінити. Моя думка нічого не значить. Хайле, здрастуй. Рада бачити. Айсун сказала, що ти сьогодні тут. Вітаю вас. Ну, коли станеш бабусею? Юнале, не кажи дурниць. А ти знаєш, свідком на цьому весіллі був наш син. Так. Наші хлопці нарозли вода, хіба ні? Ісмаїл нічого не казав. Звісно, йому рано бути дідом. Але куди він подінеться? Я так бачу, вас сьогодні не розвеселити. У наших родин справді подібні проблеми. Але Корай цього разу таки випередив Еміра. Юнале, Хайле за 2 години вже відлітає, і вони навіть не попрощалися. Я пропоную піти до них додому, наче нічого страшного не сталося. Як тобі, га? О, наш наречений тут. Шлюб не вплинув. Нічого. Я зараз підійду. Ханде. Чому? Як же ти міг? Відповідай! Як ти так міг? Як ти міг одружитися? Як ти міг так зі мною вчинити? Як ти міг? Як? Як ти міг, Кораю? Як? Як ти змів одружитися? Як ти міг? Як ти міг? Як ти міг, Кораю? Як ти посмів? Як, Кораю? Як? Як ти так міг? Кораю, скажи. Як? Ханде. Фаріха, сонце не треба, я потім сама усе приберу. Та ні, мені не важко. Дядьку, зачекайте трохи. Кава скоро буде готова. Ні, не треба кави. Ми, мабуть, вже підемо. У мене на сьогодні ще трохи роботи. Ходімо вже. Гостюємо, як багатії. Поїли, попили і пішли. Ну, будь ласка, випийте кави і підете. Почекаємо чоловіка. Ой, брате, я знаю. Чоловік Гюльсун дуже негідно поводиться. Мені так незручно. Та невже моя доня лишиться сама в цьому великому домі на всю ніч? Здрастуйте. У вас якраз гості? Угу. Прийшли мої мама і дядько. Прошу.
Вони... Ви... Ви сестри? Про що ти? Айсун, хіба ви знайомі? О, чоловіка принесли. А, і емір тут. Кораю, моє вітання. Емір, схоже, теж дуже радий цьому союзу. Вітаю вас обох. Мамо, тату, ходімо звідси. Прийшов і все тут владнав. Сину, скажи хоч щось. Твій найкращий друг одружився з її кузиною. Еміре, що це значить? А як ти думаєш? У дівчат одна мета. Кожна взялася за свого та доводить справу до кінця. Батько, думай, що кажеш. Ти глянь. Тебе навчити, як слід говорити з батьком? Еміре, але ж тато правду каже. Синку, цим дівчатам потрібні гроші. Відкрий на очі. Чуєш? Слухай, ви ж зовсім нічого не знаєте про Кораїв шлюб. І вас це не стосується, ясно? Від вас прохання відкрити очі кумедно звучить. Подивіться на себе. Якби не Феріха, то ви давно забули про мене, хіба не так? Як ти можеш таке казати? Ти звинувачуєш нас у тому, що ми хочемо тебе врятувати? Врятувати? Коли я намагався вижити, ви про мене не думали. Ви нічого не розумієте. Що, татку? Ти став дуже співчутливим. Ти забув, як колись пішов від нас? Та невже? А ти? Мене виписали з лікарні, а тебе хвилювала тільки Феріха. Хочете врятувати мене від неї? Забудьте про це. Нам пора вже йти. Пані, на добраніч. Добраніч. Наступного разу приїжджайте з чоловіком. До побачення. Усе, доню, на добраніч. Кораю, приходь до тями і прошу, виклич мені таксі. Та я сам відвезу.